Президент запропонував таку кандидатуру, ми підтримуємо. А які головні переваги його? Треба дивитися, питати президента. Ну, взагалі він досить добре сприймається міжнародною спільнотою, в тому числі талановитий банкір. Ви ж знаєте, що Укргазбанк один з лідерів, який зараз він очолює, один із лідерів в банківському секторі. Тобто він довів своїми діями, що він вміє працювати і вміє досягати поставленої мети. Так, а президенту хто його запропонував? Президент сам його знайшов. Ну як це сам знайшов? Він сам сидів і шукав кандидатури? Ну він питав багато ж, він ж питав і середовище експертне, і банківське середовище, і міжнародну спільноту. Ну десь там от в такому в компромісі між всіма. Головні в нього переваги, що він 25 років знаходиться у цій галузі, пройшов путь з простого економіста до керівника топ-банка, державного банку країни. Також ми маємо зауважити, що він був банкір року та входить у топ-25 чиновників. І я вважаю, що з усіх кандидатів, які ми бачили, що знаходяться у президента, які роздав президент, це найкраща кандидатура. Що насправді хвилює, це друг грошей, які, очевидно, от просто вже неприховано звучить і від нього, і від всіх представників монобільшості, що це просто от необхідна дія для спасіння національної економіки. Я, звісно, бажаю цій людині успіху. Від успіху його на посаді голови Національного банку залежить успіх в цілому і економіки України. Але мені здається, що утриматись йому від телефонних дзвінків і вказівок із Банкової буде дуже важко. Йому були задані конкретні питання, пов'язані із виходом Національного банку України із-під зовнішнього управління, і він зазначив, що він готовий цю функцію на себе взяти. Він пообіцяв, що будуть розслідувані всі питання, пов'язані із діяльністю керівництва Національного банку в період 2014-2020 років, і він чітко зазначив, що він не буде продовжувати ту політику, яку проводила пані Рожкова. Найперше, я вважаю, що має бути професійна, незаангажована, політично незалежна людина з відповідним досвідом. З тих питань, які йому задавали, він відповідав, він мене не переконав у тому, що саме він має займати цю посаду.